У Лалівській гімназії нещодавно для школярів свої двері відчинив клас безпеки. Тут учні матимуть змогу дізнатися, як діяти в разі виявлення вибухонебезпечних предметів, опанувати основні правила поводження з побутовою технікою. Це проєкт з ініціативи Служби надзвичайних ситуацій разом із керівництвом Верхньокоропицького ОТГ, за що ми їм дуже вдячні, тому що ми живемо в дуже неспокійний час. В нашій країні проходять активні бойові дії, тому безпека наших дітей дуже головне для нас сьогодні. І минулого тижня, напевно, лекцію для наших 9-класників у цьому класі безпеки провели представники Служби надзвичайних ситуацій, які дуже в цікавій такій формі ознайомили дітей із правилами протипожежної безпеки, змінною ознайомили, дали такі хороші рекомендації. У класі всі необхідні методичні навчальні матеріали, де доступно та коротко подано інформацію, яку потрібно знати школярам для їх власної безпеки. Вони створюються для того, щоб дітей навчати мінної безпеки, пожежної безпеки, до медичної допомоги. В таких класах можуть проводити уроки не лише працівники освіти, працівники закладів освіти, а й спеціаліст безпеки, Національна поліція, медики та наші працівники ДСНС. Наші працівники забезпечують методичним і технічним забезпеченням. Ми надаємо органам самоврядування рекомендації щодо створення таких класів. Ілюстровані посібники для різних вікових категорій для закладу освіти надали працівники ДСНС, які провели перше ознайомче заняття. Такі класи зорієнтовані на будь-який вік. Якщо малі дітки, то ми проводимо їм уроки в ігровій формі. Можемо з ними малювати, грати в ігри. Ми їм зазвичай включаємо пса Патрона мультфільм. Їм дуже цікаві такі уроки. Якщо вже діти трохи старші, середній вік, то для них проводимо лекції, уроки, включаємо презентації на такі теми, як цивільний захист, Міннебезпека. Доступ до класу вільний, тому школярі та вчителі мають можливість будь-який час прийти сюди та ознайомитися з безпековими правилами. У сьогоднішніх реаліях клас безпеки набув неабиякої актуальності. Тут вони багато почерпають інформації, ознайомляться із номерами служб, куди можна звертатися на випадок незвичайних ситуацій, що, які кроки перші вони повинні робити, щоб захистити себе, захистити інших, тому що, як кажуть, що проінформований, значить озброєний. Це у нас клас, в якому навчаються діти. Доступ вони мають, вони можуть ознайомлюватися із стендами, із інформацією. Проводимо ми по черзі тут також класні керівники заняття із учнями молодших класів. Також нам залишили багато літератури, багато буклетів, ігр, які може вчитель використовувати на інших уроках. Клас безпеки у Лалові став п'ятим у Мукачівському районі навчальним простором такого типу. Загалом в області таких класів близько 30.